Привіт! Мене звати Маріна, і це мій канал на YouTube. Друзі, цей день настав. Це, мабуть, одне з найочікуваніших для мене відео, тому що я нарешті завершила свій найграндіозніший проєкт в плані переробки меблів. Коли я його починала, я, чесно кажучи, я була впевнена, що, ну, в мене не вийде. Чому? Дивіться, з чого все починалося. Цьому столику десь 50 років, точно не менше. І це столик ручної роботи, який зробив перший чоловік моїй бабусі. І, ну, якась все-таки цінність у нього є для сім'ї, і я дуже боялася, що його забрати. Хорошо, будемо робити нарізку, добре. Ви просто бачите, в якому він стані. Я таких меблів давно не бачила, в такому жахливому стані. Він був весь трухлявий, з'їдений ручками, просто вкритий цими дірками. Просто я думала, його вже не врятувати, йому вже нічого не допоможе. Але... Я все ж таки вирішила спробувати. Я забрала столик додому і просто подивіться, в якому він був стані, я в шоці. Фарба просто відлітала шматками, вся поверхня була зруйнована водою, пошкоджена. Я вже мовчу про дірки, невідомо від чого, від жучків, від мушей, павутиння, пилюку. Словом, він був у жахливому, просто жахливому стані. Його треба було рятувати. В ящичку, схоже, протекла якась чорнильна ручка. Починаю я, як завжди, з того, що добре його помию, приберу весь пил, бруд, бо я навіть не хочу знати, хто і що по ньому бігало за весь цей час, що він стояв невідомо де. Потім я вирішила прибрати цю задню стінку, бо вона була вщент зруйнована, просто подивіться, вона як тирса вилітала від одного лише торкання молотком. Вона просто вся розсипалася, і взагалі, мені здається, без неї столик виглядатиме трошки легше і таким більш сучасним. Обережна сцена жорстокого поводження з меблями, яким більше 50 років. Але інакше вона не прибиралася. Це був найнадійніший і найшвидший спосіб. Дивіться, просто труха, просто тирса. Ну і погодися, так вже краще. А потім почався найдовший, найнудніший процес. Якогось дива я вирішила, що я впораюсь і без спеціального засобу для зняття фарби. Мені здалося, та вона така облітає від одного торкання, чому я справлюсь, все буде добре. Я ще ніколи в житті так не помилялася. Я без перебільшення 2 тижні щовечора колупала цей стіл, обдирала цю фарбу. Я не знаю, чому я не вирішила скористатися якоюсь змивкою, чому я вирішила робити так, але я довго мудохалася з цією фарбою. Дуже довго. Не робіть так. Користуйтеся змивками. Не повторюйте моїх помилок. Це значно легше, значно швидше, простіше і... Це взагалі не буде гірше, ніж просто вручну все знімати. Після цього я зайнялася шухлядкою, вирішила замінити ручку, тому що ця була з тріщинкою і мені хотілося щось інше. Відкрутила її. Зняла. І ось так виглядав столик вже без фарби. Мені вже дуже подобалось. Мені б дуже хотілося так його залишити, просто покрити якимось маслом. Але деревина була дуже пошкоджена, дуже багато тріщинок, якихось дірочок, сколів. І він би виглядав просто неестетично. І тут я почала лікувати вже не дерево, а просто свою тривожність. В магазині мені порадили не просто обробити деревину антисептиком, а кожну дірочку повприскувати голочкою цей антисептик, щоб
щоб 100% позбутися від цих комах. Це також зайняло багато часу, але я заспокоїлась, мені вже було не стрьомно працювати з ними і не стрьомно ставити його десь вдома. Ну і після цього я замазала всі-всі дірочки та нерівності і відшліфувала, щоб поверхня була гладенькою і її можна було фарбувати. Потім треба прибрати пил з усіх поверхонь якісно і вже можна починати наносити ґрунтовку. Ґрунтовочка, як завжди, та сама, от екстікуріла. Я не зраджую своїм традиціям. На цей раз я працюю у рукавичках, так, і вам дуже раджу, тому що вона дуже довго змивається з руки, і, мабуть, це не корисно для шкіри. Тому краще скористатися так. Не дуже естетично виглядає, але безпечно і спокійно. Ну і, як завжди, думки, блін, він так гарно виглядає білим, може так і залишити. Але спойлер ні. Так, я придбала нову ручку, але справа в тому, що вона трошечки відрізняється, не підходить за розміром. Тобто дірочки знаходяться на різній відстані. Отака штука, і нею я збільшу дірочки в потрібному мені напрямку. No, God! No, God, please, no! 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 Ще, направляючи, по якій рухалась шухлядка, виявилась зовсім розтрухлявленою такою старою. Вона розсипалася, коли я намагалася її дістати, тому я зробила нову. Я використала просто меблові ламелі і скрутила їх за допомогою саморізиків. Вийшло так. Ну і до найцікавішої частини. Починаємо фарбувати. Колір я обрала дуже незвичний для себе. Я зазвичай людина нюдових тонів, все біле, сіре, якесь нейтральне, таке спокійне, і тут такий яскравий, темний. Я дуже сумнівалася, і, якщо чесно, перші шари виглядали так, наче я просто пофарбувала його зеленкою. Мені взагалі не подобався перший шар. Я вже думала, блін, ну дофарбую, і потім перефарбую в білий. У мене були такі думки, тому що дуже я сумнівалася стосовно цього кольору. Але коли він підсох і став темнішим, блін, я в нього просто влюбилася. Це такий глибокий, насичений, класний зелений колір, особливо коли от він стоїть у якомусь такому не дуже освітленому приміщенні, дуже атмосферно виходить. А перші шари були просто катастрофа. Я думала, все, пропало, вся моя робота піде просто коту під хвіст. Тут видно навіть, як я дуже обережно фарбую, навіть кожен міліметр, я сумніваюся, мені боляче це робити. Але, блін, я не пошкодувала. Цього разу я вирішила покрити поверхню лаком, тому що в нього буде досить активне використання, тому краще покрити. А на ніжки я приклеїла такі з фетру штучки, щоб вони не шкрабили підлогу. Прикручуємо нову ручку і насолоджуємось фінальним результатом. Якщо тобі сподобалось це відео, то буде круто, якщо ти підпишешся і поставиш йому лайк. Я спробую ще що-небудь переробити.
Вони майже загорілися.